Very glad to see you. We continue studying English using FLY High 4. Привіт! Я дуже рада всіх вас бачити. Ми продовжуємо вчити англійську мову по посібнику Fly High 4. At first, let's check up our homework. На початку, давайте перевіримо наше домашнє завдання. Your homework was Exercise 5 uh, on page 91 in Activity Books. Ваше домашнє завдання було вправа 5 на сторінці 91 у Activity Book це чорно-біла книжка. So, let's check up. Тож, давайте перевіримо. Перше речення вже було зроблене. I like summer because it's warm and sunny. Я люблю літо, тому що воно тепле та сонячне. Next. I like winter because. Я люблю зиму, тому що. I can play on my toboggan. Тому що я можу гратися на моїх санчатах. Next. I like school because we learn interesting things. Я люблю школу, тому що ми вчимо цікаві речі. And the last. I like friends because we play games together. Я люблю друзів, тому що ми граємо ігри разом. Great! Open, please, your pupils' books. Page 94, lesson 32. Откидьте, будь ласка, ваші pupils Book, це кольорові книжки, на сторінці 94, урок 32. Давайте прочитаємо, як він називається. Would you like to come to our party? Давайте перекадемо та підпишемо. Would you like? Прикидається Ти хотів би? Наприклад, якщо я хочу сказати я хотіла б, I would like. А коли я питаю, ти хотів би, я скажу, would you like? Ти хотів би прийти на нашу вечірку. Тож, зверху у нас фотка дівчини. Що вона каже? I've got an invitation from Kit. Я маю запрошення від Kit. Давайте розглянемо запрошення. Would you like to come to our party? To Rose, The occasion. Occasion A welcome home picnic for Jack and Kelly The Time three o'clock in the afternoon The date Saturday august the eighth The place Greenwoods Park RSVP tel, telephone Kit seven eight double email kit at flyhigh dot Lesson slate. Would you like to come to our party? Ти хотіла б прийти на нашу вечірку? To. Кому. Роз. The occasion. Давайте підпишемо. Це може бути подія, нагода або випадок. A welcome home picnic for Jack and Kelly. Ласкаво просимо додому пікнік для Джека та Келлі. Час 3 години після обіду. Дата субота, серпень восьме. Місце Грінвудс Парк, телефон 7855 021 та імейл. Зверніть увагу, коли ми читаємо імейл, символ собачка читається at, а точка читається DOT. Uh, let's look at the exercise one. There is email and questions. But вправу Odin. Тут email та So let's read and translate. Chitamo so, so, Dear Kit, thank you for the invitation to the welcome home picnic for Jack and Kelly. I'd love to come. I can't wait to see them and hear all their news. The last time I saw them was on may twenty second, and it's august the third. Now, would you like me to bring some food and drink to the picnic? I'll bring some sandwiches, crisps, and juice. Love Ross. Let's translate. Ветеракадамо. Дорогий кіт, дякую за запрошення на ласкаво просимо додому пікнік для Джека та Келлі. I'd love to come. I'd love. Тут сховалося I would love. Те саме, що I would like, я хотіла б. Я хотіла прийти. Я не можу дочекатися побачити їх і почути усі їхні новини. Останнього разу, коли я бачила їх, було травня 22. А це є серпень 3 зараз. Ти хотів би, щоб я принесла їжу та напої на пікнік? Я принесу бутерброди, крісс, давайте запишемо це, чіпси. Бутерброди, чіпси та сік? З любов'ю, роз. So, let's read the questions and answer them. Читаємо з вами запитання і відповідаємо. What is the occasion? A welcome home picnic for Jack and Kelly. Яка нагода або яка подія? Ласкаво просимо додому для Джека та Келлі. Next. Where is the party? Де є вечірка? Давайте розглянемо на запрошення. Де ж вечірка? Давайте так і напишемо. Воно є у Greenwoods Park. It's in the Greenwoods Park. Next. What time is it? О котрій годині? It's at 3 o'clock in the afternoon. Is Rose going to go? Роз, збирається піти? Давайте так і запишемо. Да, вона збирається. Yes, she is. And the last. Is she going to take anything to the picnic? Вона збирається щось взяти на пікнік? Так, вона збирається. Yes, she is. На наступній вправі мет розглянемо такий невеличкий листочок, і там написана дата. May 22nd. І ще два рядочки. Нам треба виписати з імейла і з запрошення, ще які там написані дати. Давайте розглянемо. На, у запрошенні є дата August 8. Серпень 8. А в імейлі є дата August The3rd, серпень 3. Зверніть увагу, коли ми кажемо а, якусь дату. Ми кажемо не серпень один, а серпень перше, тобто ми кажемо порядковий номер. Порядковий номер в англійській мові трішки відрізняється від цифр. Якщо один це one, то перший first. Два two, а другий second. Три, а третій third. А далі чотири. Four, четвертий. Fourth. П'ятий. Fifth. Шостий. sixth, Сьомий, seventh. Тобто ми до числа додаємо букву сполучення с. Давайте розглянемо вправу 3. Ми будемо з вами слухати, і нам треба обвести правильну фразу. At first, let's read and translate. Спочатку давайте прочитаємо та перекидамо. Перше. Occasion. Birthday party, fancy dress party. E, подія. День народження, або маскарад. Date. Saturday, September 15, th e, Saturday, September 5th. Дата. Субота, вересень 15, або субота, вересень 5. Time half past 7 half past five. E, час або пів восьмої, або пів шостої. Place, Peter's house, the park. Місце, Пітровий будинок або парк. Next, second. Birthday party, fancy dress party. День народження або маскарад. Friday, October 31st, Friday, October 3rd. П'ятниця, жовтень, 31 або П'ятниця жовте третя, жовтень третє. E, час. Quarter to four, quarter past four, e, 3,45 або 4,15. І місце The school Tom's House. Школа або Томовий будинок. And the last. Пікнік, school dance. Пікнік або шкільні танці. Wednesday, March 5. – Wednesday, March 25, th середа березень п'яте або середа березень 25. Half past 7 or half past 5. Пів э, 8 або пів шостої. І місце The School or Kate's House. Школа або э, Катін будинок. So, Let's Listen and Circle. Тож ми з вами слухаємо і обводимо правильну фразу. page 95 lesson 32 exercise 3 listen and circle 1 hi mel oh hi peter would you like to come to my birthday party your birthday party yes i would when is it it's on saturday september the 5th saturday september the 5th okay what time is it it's at half past five. Half past five. And it's at my house. At Peter's house. Thanks, Peter. See you on September the 5th. Great. Thanks. Bye. Bye. Two. Hi, Harry. It's Tom here. Hi, Tom. How are you? I'm fine, thanks. Harry, would you like to come to my fancy dress party? Yes that would be great. thanks. when is it? it's on friday, october the 31st. friday, october the 31st. okay? what time is it? it's at quarter past four. quarter past four. where is it? it's at my house. at tom's house. okay. see you on october the 31st. thanks. bye. Bye. Three. Hi, Ben. It's Kate. Oh, hello, Kate. Ben, would you like to come to the school dance? The school dance? Yes, I'd love to. Thanks. When is it? It's on Wednesday, March the 25th. Wednesday, March the 25th. What time is it? It's at half past seven. Half past seven. And it's at the school? Yes, that's right. Great, thanks. See you on March the 25th at half past seven. Bye, Ben. Bye, Kate. So, let's check up. Давайте перевіримо. Перше. Birthday party. Тобто, день народження. Коли? Е, субота, вересень, п'яте. О котрій годині? В 5.30, тобто пів шостої де Пітеровий будинок. Друге маскарад, коли в п'ятницю-жовтень, 31, в 4.15 у Тома в будинку. І останнє шкільні танці в середу, березень, 25 в 7.30, тобто пів восьмої, де в школі. Exercise 4. It is your homework. Вправа 4 це ваше домашнє завдання. Написати своє запрошення на якесь свято. Ви можете використовувати інформацію з вправи 3 і з запрошення, яке написане на початку цього уроку. Let's do exercise 5. Давайте зробимо вправу 5. Нам треба зробити, нам треба запросити когось на якесь свято. Що каже хлопець? Would you like to come to? Ти хотіла б прийти на? Давайте її запросимо, наприклад, на день народження. Would you like to come to my birthday party? Thank you. Yes, I'd love to come. When is it? Дякую. Я хотіла б прийти. Коли вона? Давайте напишемо, коли вона. Нехай буде п'ятниця, квітень, 27. It's on Friday April 27th. What time is it? О котрій годині. Давайте напишемо, наприклад, о 4 годині після обід. It's at 4 o'clock in the afternoon. О просто It's at 4 o'clock. Where is it? Де воно буде? Давайте напишемо в моєму будинку. It's at my house. І дівчина каже: Great! See you then. Bye! Чудово! Побачимось. Потім бувай! І хлопець каже: Бувай! Open please your activity books. Page 92. Uh, давайте відкриємо Activity Book, чорно-білі книжки на сторінці 92. Your homework is Exercise 1, 2, and 3. Ваше домашнє завдання вправа 1, 2 і 3. У вправі 1 вам треба повписувати місяця, місяці по порядку. Перші букви навіть вже написані. Вправа 2. Поєднати порядковий номер буквами з її цифровим значенням. Тобто, перш написано third, це в нас третє. І у праві 3 написати, яка дата позначена на кожному малюнку. Thank you for the lesson. See you next time! Bye!